Навколо нас багато людей, яким потрібна наша увага і турбота. Допомагати нескладно, і це треба робити. Добро має бути дієвим. Благодійність у мистецтві сприяє створенню вічних цінностей. Історія свідчить, підтримати мистецтво – це придбати квиток у вічність. Доброчинність – це те, що відрізняє людину від тварини. Тільки безкорисливо допомагаючи іншим, ми самі стаємо людьми. Благодійність, як і будь-яка інша справа, потребує професійності та системності. Об'єднуємося заради добра. Незащищенных людей много среди нас, и каждый из них особенный. Помочь и сделать чью-либо жизнь лучше – это и есть благотворительность. Благородные справы и допомога тем, кто цього потребує – це благодійність. Будемо добрими. Зроби одну маленьку добру справу, і ти побачиш, як багато добрих речей насправді ти можеш зробити. Давайте же творить добро, чтоб без корысти и без лести. И в каждый дом придет тепло, жизнь станет чище, интереснее. Благодійність в Україні має тисячолітні традиції. Ми разом можемо їх гідно продовжити. Коли ми робимо добро, світ стає кращим. Ти, я і всі, хто навколо, стають щасливими. Я можу комусь допомогти, ти можеш комусь допомогти. Усі разом ми можемо змінити чиєсь життя на краще.